Збирання нових одеських трамваїв тимчасово зупинено через складний фінансовий стан. Як повідомили у комунальному підприємстві «Одеськелектротранс», труднощі пов'язані з карантином, який вели через епідемію COVID-19. Зараз у вагоноремонтних майстернях підприємства перебуває тільки один трамвайний корпус майбутнього трисекційного «Одіссея Макс». Проте його не збирають вже більше місяця. Підприємство ощадить гроші для виплати зарплат. Натомість планові ремонти техніки проводяться. Тендер із закупівлі ще 5 односекційних кузовів і одного трисекційного типу «Одіссей Макс» на 47 мільйонів гривень було скасовано ще на початку квітня. Новий поки не оголошували.